Ще Данило Галицький, він запровадив оту культуру миття, видалення відходів. Ну, бо львів'яни, як то без борделю, ну ніяк. Чим милися? Які були засоби? Жир, попіл змішані, просто крейда. Ні цю воду не пили. І дітей навіть після материнського молока переводили на пиво. Унітази пізно появилися, вони не були потрібні. Люди були дуже високодуховні. Сире м'ясо на обличчя накладали? Папа. І це дуже естетично і дуже-дуже смердючо. І 20 років людина могла бути без зубів, і ті протези бралися дуже часто з рота вбитих вояків. А як вона виглядала, ця лазня? Там було місце бібліотека, там було місце для всяких видовищ, там була музика, там був театр, диспути, масажі. Вітаю! Мене звати Анна Ніколаєва. Ви дивитесь або слухаєте подкаст «Пороблено». І сьогодні ми хочемо з вами поговорити про міську гігієну. Тому ви дізнаєтеся, як люди милися, чим люди милися, як часто і де проводили своє дозвілля. Розібратися в цьому нам сьогодні допоможе Тетяна Казанцева, історикиня архітектури, екскурсоводка по Львову та Галичини. Вітаю, Тетяно! Вітаю, дякую за запрошення. І дякую, що погодились прийти і пролити світло на цю цікаву тему. Не знаю, чи я пролию достатньо цього світла, але трохи спробуємо, хоча б якийсь відсоток. Добре. Тема нескінченна. Так, ви живете у Львові. Ви спеціалізуєтесь по Львову, тому, очевидно, сьогодні ми будемо говорити про львівську міську гігієну. Саме про львівську, але вона дуже наближується до загальноєвропейської. Нема такої різниці, щоб ми могли сказати, от в Європі так, а у Львові не так. Ну, загалом подібні явища. Є таке певне часове запізнення, але не таке сильне. Так. І відразу хочу почати з такого конкретного питання. Коли з'явилися перші лазні у Львові? Ну, я хочу почати зі Львова українського, тому що от ми так дуже багато от на моєму каналі Ютуб є, люди пишуть, о, що ви то пишете, знімаєте про Львів, польський, австрійський, то все не ваше. А власне Львів починався від Данила Галицького, і навіть відома така книга, раджу всім її мати на домашній поличці, це є «Потрійний Львів» Бартоломея Зиморовича. Це такий бургомістр Львова, то він так не хотячи, але починає з українського. Львова і відзначає, як багато хто, що ще Данило Галицький, він запровадив оту культуру миття. І мушу сказати, культуру видалення відходів, тому що це є така, ну, просто проблема середньовіччя, яка все ж таки в той давньоруський період вона не стояла. Адже Данило Галицький, він дуже мудро всі відходи він відводив за межі Львова. То були такі спеціальні стічні канави, як в принципі в стародавньому Єгипті. І ми так розуміємо, ого, стародавній Єгипет, це є 4 тисячоліття до нашої ери, а Данило Галицький – це у нас, відповідно, 12 століття. І ми так трошки давно вже це було придумано, але справа в тому, що це була так звана, ну, трошки немита Європа, хоча зараз історики дуже хочуть розвінчати цей міф, ну, але насправді щодо Львова ми не дуже розвінчаємо, скоріше навпаки. Але наше давньоруське місто, мені здається, було чистим. Щодо лазень, то Данило Галицький нам не особливо писав, натомість були резервуари для накопичення води. От якщо ви підете в монастир Святого Онуфрія, там кожен може зайти. Правда, пише, що територія є для приватних відвідань, але тим не менш пускають монахи. І можна побачити той резервуар, який є в садку, і він, власне, походить от з тих давніх часів, галицьких часів. А потім вже мусимо, говорячи з лазні, зайти в історію польську. І от ті лазні, вони були громадські лазні. І перші лазні, наскільки я пригадую, вони були неподалік від площі теперішньої Івана Підкови, то коло костелу єзуїтів, гарнізонного храму святих Петра та Павла. І ще були лазні у нас коло вулиці Шевської, в дільниці вулиці Шевської. І там, власне, історики згадують, була якась така ванна алебастрова, мармурова, з ангеликами. Ну, тобто, на той час, ну, помитися – то одне, а от краса – це вже друге. І я вже так, ну, перші лазні – це дуже важливо, але мусимо сказати, чим було ото миття для львів'ян. Для взагалі середньовічної людини. Справа в тому, що в той час ще не дуже розумілися, взагалі не розумілися на понятті мікроба. Це гігієна, вона була така швидше візуальна. Ну, бачиш, що ти вже брудний, що там бруд сипеться, що ти не можеш там мечем зішкрябати з долони, або щось, ну, треба вже взяти ванну. А милися також в ріках. Оце таке
дуже-дуже улюблене. І читаємо спогади на 19 століття, то там історики пишуть, як ото люди купаються в потоках. І ну, така дуже широко розповсюджена практика. І ще, говорячи за середньовіччя, мусимо відзначити мікви. Це є єврейські вже такі купальні, ну, можемо ще окремо про них детальніше говорити. Але в єврейському кварталі Львова він такий невеличкий, який є в середмісті, але там була розташована міква. І міква – це така єврейська ритуальна купіль, тобто вона мусить мати ритуальний басейн, який входили окремий басейн для жінок, окремий для чоловіків. Вони були дуже божественно красиві, наповнювалися джерельною водичкою, тобто то було щось таке, ніби природна вода, або могла бути душівка. Ну, у Львові було тоді дуже багато і душів, і джерельної і зараз? Води. Зараз у нас була шалена спека. Ми переживаємо шалену спеку наразі. І, власне, що євреї перед тим, як залізти в той ритуальний басейн, вони мусили взяти ще таку купіль добре помитися. І це було не рідше, ніж раз на тиждень. І ми розуміємо, що це було реально так нормально. Я знаю, деякі люди зараз дотримуються такого розкладу миття. І ні, їм не шкодить. Я не... Тобто раз на тиждень? Раз на тиждень – це дуже добре. А взагалі, якщо говорити про євреїв, так ми просто мова зайшла, але ми вийдемо зараз з поняття з теми єврейської, то треба було в мікві митися, наприклад, лікарям після спілкування з хворими, з померлими, а це було, напевно, щодня. Я так думаю, що лікарі милися реально щодня, потім чоловікам перед відвідуванням синагоги, а вони теж мали ходити щодня молитися до синагоги. Ну, а жінка в єврейській культурі, вона вважалася завжди чиста, бездоганна. Їй, ну, очевидно, не треба було так часто ходити до мікви, бо ми знаємо, що жінка, вона завжди зразу народжується на висоті і так от паралельно розвивається, а чоловік, пробачте, хто слухає чоловіки чи дивиться, він починає з нуля і розвивається, десь досягає до рівня жінки, ну, тому що так є, можливо, життя жіноче, воно є важче, і через це якісь такі полегшені умови. Насправді, ну і жінка після жіночих днів так само мала ото все відбувати ті ритуальні умовіння, і тому, в принципі, їм було досить добре в єврейському кварталі. Але і взагалі львів'яни милися. Ми не можемо сказати, що вони не купалися, але не так часто, як ми, звичайно. Якщо ми говоримо про частотність цих купань не серед єврейського населення, а серед християнського населення Львова, то що, про які ми можемо межі говорити? Ну, ніхто не порахував насправді, але знаємо витрати води. Ну, взагалі, трошки мушу сказати за ті водогони. Зараз ми маємо водогони, це є пластикові труби, залізні труби, ну, якісь там супер такі сплави, які не погіршують якості води. А тоді, власне, були дерев'яні труби і керамічні. Ну, керамічні – це трохи дорого, були дерев'яні, їхні стики, вони замотувалися мохом замість тої паклі. І ми розуміємо, що ця вода була так собі не дуже чиста, тому що тоді, от, власне, ще раз підкреслю, не було знання про мікроби, про то все, що воно взаємопроникає. Цвинтарі, перепрошую, були на території міста. Люди ховали небіжчиків якомога ближче до свого вікна, щоб вони могли з вікна сказати, ну тут моя родина, тут мій вуйко, я тут буду лежати. Тоді люди жили з усвідомленням отої минучості. 35 років середнє тривалість життя в середньовіччі, ти вже такий, волосся нема, зубів нема. Ну, то вже старість наступає після 39 років, насправді. Так, ми зараз так просто відчуваємо, що ми живемо дуже, ну, інакше життя проживаємо, правда? І, власне, що ота вода, вона забруднювалася, звичайно, і нечистотами, бо каналізація, ми ще поговоримо окремо, і у тими цвинтарів. І вона така собі була не дуже чиста. Люди розуміли це, тому що дуже часто хворіли. Вони цю воду не пили, і споживання вони пили переварену воду, але більше вони пили алкоголь, перепрошую, ні, не є то зовсім якесь спонукання до того, щоб пити алкоголь, але і дітей навіть після материнського молока переводили на пиво, для того, щоб, ну, якось побачили, що пиво, воно ж на перевареній воді готується, і якось не так хворіють вже краще, ніж просто пити водичку. Ось, і відповідно ми знаємо норми використання води на день, це є лише 5 літрів. І на що вони йшли? От я все думаю, очевидно, не на миття все ж таки.
ця вода не милася. Прали в ріках, це вже доведено, що прали в ріках, використовували поташ, ну, використовували золу, всякі такі відходи, якісь там рослинні, тваринні, жири і так далі. А митися так само були спеціальні купальні, влітку тільки купальні, але взимку використовували у ті лазні. Ну, я ще хочу додати, якщо, от, власне, ви питаєте часто, ну, як часто, як треба. А як треба? Ну, от, власне, як, напевно, вже є візуалізація того бруду, і через це люди милися. Взагалі, в середньовіччі погано ставилися до миття, тому що вважалося, по-перше, вода, вона розпещує. По-друге, людина, ну як, ну, ти розтягнувся, побачив власне тіло, Боже мій, це просто непристойно. Тому люди милися в сорочечках, навіть бачимо дуже багато всяких таких красивих мініатюр. Ну, взагалі, якщо досліджувати цю тему, дуже гарно гуглити щось, ото, власне, середньовічне купання, бажано англійською, то побачимо мініатюрки, і люди купаються в таких діжках. Діжка застелялася таким простирадлом, це так зване домашнє купання. Ми розуміємо, що тільки там вже, ну, шляхетні люди так милися. І, власне, згори був балдахін, і така переважно дівчина в сорочині купається. А щодо чоловіків, то нема такого зображення, тому що чоловіки, справжній чоловік, він спить в сідлі, накриваючись килимом нероздягнений, і купається, очевидно, в потоці, просто перепливаючи його верхи на коні, і таким чином здійснюється втомовіння, і сохне він по дорозі. Ну, тодішній чоловік, то не теперішній чоловік. І, власне, щодо, от хочу частоти купання, згадується, ну, таке теж, то не дуже хороші факти, що люди купалися тричі за життя, це коли народилися, потім перед тим, як брали шлюб, ну і потім перед смертю, хто встигав, або вже було потім передпоховальне та умовіння, відповідно, двічі за життя. Є такі ще загадки, що там королева Баварська, здається, нарешті наважилася покупатися, але занурила тільки кінчик своєї стопи в воду і вже після того вирішила, що купання закінчене, бо це щось таке для неї непристойне. А блажений Августин, напевно, багато хто читав, ну, або раджу прочитати, дуже гарний середньовічний бестселер, я вважаю, сповідь блаженного Августина, то він там, власне, пише, що купатися можна тільки в зимній воді, бо гаряча вода, вона породжує якийсь такий не такий настрій. Можна мити в теплій воді тільки дітей, здається, він казав, до 10 років. І як часто теж не говориться, ну, діти, вони очевидно, що брудняться. І, власне, з тим купанням, ну, я думаю, люди милися, одна справа, церква не дозволяє, милися так, як їм хотілося все ж таки. Ну, думаю, як спека, то лізли до ріки, просто бо їм хотілося. І не знаю, чи доцільно зараз говорити про борделі. Так, доцільно, дуже навіть доцільно. Тобто це була нормальна практика, як і, скоріш за все, і сьогодні. Вони існують. Це я можу стверджувати, що вони існують. А щодо тодішніх часів, то згадуючи того самого Августина, то він казав, що заберемо з міста борделі, і місто перетвориться в сум'яття. Тобто це було те, що якось отрегулювало то життя міста. Вважалося необхідним, я в жодному випадку не підтримую, але, ну, це було як фах, це була професія того часу. Але цікаво те, що в борделях милися ще й як. От як ми довідуємося про існування першого борделю у Львові, це у нас було проведення з міської, власне, скарбниці водопостачання та каналізації до борделю. В той час, коли інші будинки вони не мали ще проведеного водопостачання, а тут необхідно, тому що, ну як, це мусить бути, і це така ніби ознака задоволення. Ви сидите в такому великому басейні, і він поділений на такі частинки для пар, і посередині стоїть великий столик, і там є всякі страви, і ви так собі сидите дуже цнотливо візаві через той столик, там можна торкатися тільки ногами, це все дуже пристойно. Ну і сидять там всі голі, але вони нічим не займаються, крім того, що їдять і купаються, і їм же це дуже добре. Ви знаєте, ви зараз описали типовий європейський спа, так. Тому що там всі голі, можна сидіти в басейні. І в типовому європейському спа, я думаю, для українського цнотливого обивателя дуже важко уявити, як це ти заходиш в спа, в сауну, повністю оголений. Там заборона одягати купальники. І це дуже така типова сцена сьогодення. Може, не всі, може, німецькі тільки. Ні, в Польщі, в Німеччині, в Швейцарії, в Австрії, всюди ось так, спа тільки. Ну, мені стається по-різному, що можна вибрати собі варіант. Там, де є зона для дітей, то вона окрема. А ці
тільки зона спа завжди, зона саун завжди лише оголена, от в цій в Центральній Європі. Чула тільки про німецьку, але цей не відвідувала. Маємо власну сауну. Тому що, що вважалося, скажімо, борделом, то зараз, бачите, в Німеччині, ну, але давайте. Хіба їдять? Не їдять. Не їдять. Бо я скільки разів на екскурсіях, ну, бо вже забігаючи в 19 століття, аналізуючи, наприклад, деякі наші львівські палаци, палац Семенський чи палац Потоцьких, то там була ванна переважно, і ця ванна, вона сполучалася з великою вітальнею, і потім була така ніби приватна вітальня, то як от послідовно ряд вітальень, які завершуються ванною. І ця ванна, вона теж виглядає як басейн, і до неї є ще кімната, де є трималися сервізи. І, очевидно, було солодощі і фрукти. Тобто це якесь таке задоволення. І я людей завжди питаю, скажіть, підніміть руку, хто їсть в ванні. І всі так, а ми не маємо ванни, ми маємо душ. І це, по-перше, це вже не добре, тому що у нас є дуже швидке життя. То я не маю часу, коли лежати в ванні. Ще така відповідь. Як їсти в ванні, таке обурення? Ну, я розумію, якщо сало і борщ, то може ні. Але якщо якийсь фруктик і якийсь напій класний, це, напевно, так. У мене ще з дитинства таке було, мама мені все в ванну видавала, як я щось змучилась, навіть в школі, то собі поїж і почитай книжку. Ванна – це про задоволення. Так, ванна – це про задоволення, і, власне, так було в тих борделях. Ну, як виглядав середньовічний бордель? Це була велика кімната площею 25 метрів квадратних. Це для середньовіччя велика, тому що вони не мали конструктивних можливостей то перекрити. І з неї вже були виходи для менших, таких до менших кімнат, але мусить бути по всередині ота от історія з водичкою, тому що потім, коли львівський бордель перший, який розташовувався на вулиці Арсенальній, він згорів, він переїхав, ну, бо львів'яни, як то, без борделю, ну, ніяк. Не те, що їм дуже треба було, можливо, а тому, що він наповнював державну, ой, міську скарбницю, бо з борделей гроші йшли на відновлення фортифікації. Ну, це податок ніби, це дуже добре. Він переїхав в місце, вежу оборонну, де не було ванни. І то вже так він не користувався попитом, мусили спорудити нову кам'яницю, де були оті всі вигоди з ваннами і так далі. Але ця традиція, вона якось так от лишилася в 17 столітті, мені здається, в 18-му чомусь менше милися, а в 19-му, ну, якось нічого не знаємо про от такі історії. Але потім, власне, відроджується це знову, от як ванна, яку можна відвідати для задоволення в готелі Жорж. О, а якщо ванна, яку можна відвідати для задоволення в готелі Жорж, про які це роки ми говоримо? Це вже, ну, ми говоримо про 19 століття таке. І от це дуже дивує, тому що ми маємо науково-технічний прогрес, будівництво залізниці, оті всі суперсучасні будинки, рівень життя досконалий, ото все мистецтво, архітектура, що ми милуємося. І ми усвідомлюємо, так, ці люди не мають в приміщеннях ні туалетів, ні ванн. І так, ну коли воно появляється? В Європі вже було, в Європі існувало. У Львові ж ванни були такі переносні, прислуга наливала воду і потім мусила бідна отово вичерпувати, або мала якийсь там стік, і то все виносилося. І це просто не могли інженерним чином зробити. А чому не могли, бо не хотіли? Не було потреби тої. Ну, люди прекрасно милися і так, але потрохи люди починають в тому спокійному 19 столітті, воно називається «Золотим віком», вони мандрують Європою, бачать, ванна. І там, і там. І не для декору, а люди миються. І у нас вони теж з'явилися, чи не перша у Львові ванна, з'явилися в готелі Жорж, власне. І це був номер з ванною. І це було в львівських оголошеннях, щоб ви могли, ну, звичайно, що люди, напевно, закохані, напевно, вони мали ті номери, але, напевно, були просто, які хотіли помитися. Тобто ті, що не хотіли відвідувати лазню з певних причин, бо були лазні, в тому числі існували, вони йшли в номер з ванною і там кайфували. Тобто, то було таке інженерне досягнення. А потім в 20 столітті на початку вже було, в одній квартирі могло бути дві ванни. Тобто такі крайнощі, що ми рідко коли маємо тепер. Люди зрозуміли, що це дуже гарно і дійсно для задоволення і для миття. Поставте вподобайку цьому відео. Ви ж бачите, як ми всією командою шукаємо цікавих гостей і ще цікавіші теми для вас. А підтримати нашу роботу ви можете за допомогою Патреону, Buy Me a Coffee, а також функцією спонсорства на YouTube. Нам дуже приємно бачити,
як кожна гривничка приходить на нашу монобанку. Дякуємо всім тим, хто вже це робить і на постійній основі підтримує нашу роботу. Ви почали говорити про лазні. І тут якраз питання, а як вона виглядала, ця лазня? Тому що, напевно, коли хтось нас буде дивитися, він не зможе уявити собі або уявить зовсім по-іншому. Ми теж добре не знаємо, як виглядали лазні. Можемо уявити тільки, що вони точно ділилися на чоловічу і жіночу частини, тому що інакше цей поділ він відбувся ще в стародавньому Римі, бо перші лазні вони виникають, терми називаються, римські терми зі стародавнього Риму. І це такі прекрасні палацоподібні або театроподібні будівлі, дуже красиві, височезні, там з розписом, живописами, мозаїками. Там були три види басейнів. І та історія римських лазень, вона стає таким прототипом, який є відомий, тому що читали трактати Вітрувія, це все поширювалося, до Львова теж то доїхало, і хотіли наслідувати, звичайно. І говорячи знову ж таки про Рим, лазня – це передусім, в тому числі, як і бордель. Це не тільки, щоб помитися, не тільки про помитися. Там є місце, щоб зайнятися гімнастичними вправами, обов'язково. Там була ота палестра, гімнастичний зал, типу тренажери. Там було місце бібліотека. Там було місце для всяких видовищ, там була музика, там був театр, там був клуб жіночий, чоловічий, спілкування якесь спільне, диспути, масажі. Ну, це дуже такий, я не знаю, культурний центр, який весь крутиться на основі миття, навколо миття. Я би сказала, от, наприклад, наш аквапарк, він і близько не досягає от якогось культурного рівня. Ну чому там немає бібліотеки, скажімо, або якогось там, не знаю, коворкінгу, щоб люди могли собі працювати і потім піти поплавати і ще попрацювати. Тобто ми це дуже розмежовуємо, ті сфери життя. Ну а у Львові можемо припустити, що передусім там була тепла підлога, і ми так, вау, яке просунуте середньовіччя. Але в той час будинки опалювалися системою гіпокаусту. Це коли в підвалі є пічка, пічка опалюється дровами, з неї є ще одна камера, в камері є валуни, такі великі камені, і тепле повітря поступає до тих каменів, вони нагріваються, і далі в підлозі і в стінах будинку є такі трубочки, і тепле повітря воно собі циркулює. І це теж дуже круто, тобто ти маєш такий комфорт, але при тому всьому нема інших знань про гігієну. І, звичайно, воно було все дуже красиво прикрашено, були обов'язково розписи, тому що я вже від тих середньовічних лазень до ванни кінця 19 століття. Не так, як в нашій ванні, на підлозі килим. Далі фікус, обов'язково стоїть фікус. Вікно в ванній кімнаті обов'язково має бути західної сторони, що жінка купається вечір. Вечері, перед тим, як піти до ліжка, купалися не зранку, купалися ввечері, бо, по-перше, ще вважали, що купання воно ослабляє дуже організм, треба ще полежати на диванчику, і там був диванчик, ванна була чималенька, 20 метрів квадратних, щоб то все вмістити. Ще був диванчик для чоловіка, який міг споглядати красуню, яка купається, освітлена призахідним сонцем, яке забарвлювало її в такий теплий рожевий колір. На стіні була картина, були півонії, була красивий світильник, згадую, що ще було. Ну, словом, розписи, все, що дай найкраще. Це про краса була необхідним атрибутом. Не так, як тепер, а така краса, от якої багато. Ми зараз більше схильні до мінімалізму, все ж таки. І от від цієї естетики я вас хочу повернути в практичну сторону. Чим милися? Які були засоби? Навіть в 19-му або у 20-му, що нам відомо? Ну, милися так собі. До речі, зуби чистили, то були такі щітки із трави і такі просто патички, які ми колупали між зубами, бо їх дуже мало було тих зубів. Ну і все ж таки треба було. Ну, не можна було лікувати зуби. Це нестерпний біль, не було ще опіуму, не було якогось. Ну, це ж неможливо. Просто їх виривали потрошечки. А деколи, щоб не мучитися від зубного болю, який був нестерпний, то просто одразу все виривали. І в 20 років людина могла бути без зубів. А особливо урочисті моменти одягала протези, і ті протези бралися дуже часто з рота вбитих вояків, і так спеціально оглядали, в кого добрі зуби, витягали ті протези. Не треба собі візуалізувати цієї всієї історії, але це так є. Щодо архітектури, то було більше розмаїття в
фасадних шампунів, ніж для людей. Можемо, власне, бачити рекламу трошки. Зубний порошок або паста появляється тільки 20-ті роки, здається, у Львові. І склад того порошку невідомий. Тоді, взагалі, львівські рекламодавці, нам всім треба повчитися в них у того маркетингу. Ну, вони пишуть: найкраще, найліпше, вибілює, освіжає, не треба лікарів, зуби самі ростуть, якщо випало росте. Ну, там читаєш, що ти просто, наскільки там ефект плацебо, що ти просто навіть не чистив, що ти вже маєш чисті зуби. Але склад того порошку – це може бути просто крейда. І, власне, що ті шампуні, вони так само були на основі таких всяких тваринних складників. І дуже часто, ну, от жир і попіл змішані, і воно піниться, але не сильно. І, в принципі, волосся, воно, ну як, зачіски робилися дуже складні в той час. Мили голову не так часто. Ми можемо згадати принцесу Сісі або Ельжбету, кохану нашого цісаря Франца Йозефа, він її дуже любив, і вона мала фантастично довгі волосся. Її портрети, ну, волосся сягає підлоги фактично, і вона мила голову раз в місяць, і це займало цілий день, тому що, ну, таке волосся, там треба було кожну волосиночку промити, і вона дуже сварилася, коли буде одна волосинка випадала, тобто там були якісь такі засоби дуже-дуже фантастичні. Сушити можна було тільки промокати отими серветочками різними. Робили маски для волосся, обов'язково робили маски, але складники там дуже різні. Ну, дуже полюбляли сире м'ясо накладати, так само, як на обличчя, такі тоненькі плястерки. Так, сире м'ясо на обличчя накладали? Та, я собі уявляю, як люди ставлять паузу, йдуть, кладуть м'ясо, поки я слухаю. Якого ефекту хотіли досягти, прикладаючи сире м'ясо до обличчя? А воно, власне, дуже відживлює шкіру, і появляються такі файні рум'янці, бо вважалося, що рум'янці, я вже казала про призахідне сонце, потім дзеркала оті австрійські, є дуже велика різниця. Як ми дивимося в радянські, наприклад, дзеркало, в австрійські, в радянському там жінка зелена, а в австрійському завжди рожева. Тобто то є такий б'юті-ефект, от просто ти дивишся в дзеркало і вже таке підняття самооцінки іде. І стіни завжди фарбувалися в теплі кольори. От, наприклад, тут є блакитний, зразу розуміємо, що є чоловіча кімната, бо їм байдуже, чоловік красивий і так. Сам по собі. А жіноча мусить бути тепленька, рожева. І сире м'яско дуже добре накладалося на ніч. Жінка спала ж сама, тож були окремі спальні, чоловіча і жіноча, що є запорукою щасливого шлюбу. Ну, це, я думаю, що з цим всі погодяться. Ну, бо чоловік, він сам по собі, він інакший, він може хрипіти, він важкий, він поклав ногу на неї, вона померла. Ну, тобто, він зовсім інакші габаритами, мені здається, це логічно. І вони ще мають різний спосіб життя. Чоловік, він має бути вдома не більше, ніж 4 години, окрім сну. Тому що інакше він набуває жіночих якостей. Тобто це так вважали в середньовіччі? Ну, ми вже говоримо навіть про 19 століття, бо в середньовіччі вони там взагалі, як вважали, вони не написали. Вони за свої 35 років життя не встигли сформулювати того сімейного кодексу, який прописував. Не було коли? Їм не було коли. І там, я думаю, там взагалі все було простіше. Це життя було дуже стрімке. Постійно ж були то землетруси. Ну, якщо все добре, то тільки землетрус міг зашкодити. А було дуже багато у Львові землетрусів, а ті всякі пошесті, епідемії, потім постійно хтось прибігає. Чи турки, чи татари, чи Богдан Хмельницький, чи шведський король прийшов, і Карл XII. І це було без кінця і краю. І люди, ну, реально не мали коли займатися тим, як їм давалося там пару років спокійних прожити, це вже було дуже-дуже багато. Так. Дорогі наші підписники, наші друзі з галереї «Шум», що у Львові, збирають зараз 200 тисяч гривень на FPV-дрони для спеціального підрозділу «Кракен». Вони проводять благодійний аукціон, і ви можете допомогти і долучитися. Є картини, які ви можете придбати, і цим самим допомогти цьому надзвичайному підрозділу, цим людям, які зараз захищають нашу країну на Харківському напрямку і допомагають визволяти Харківщину від цієї навали. Всі, хто слідкують за мною в соцмережах, знають, що мій шкільний приятель Сергій Березняк був розвідником в Кракені, і, на жаль, минулого року він загинув. І я особисто прошу вас долучитися до цього збору і допомогти цьому підрозділу вибороти нашу з вами перемогу.
Я вас хочу від купання, від миття провести до туалетів. Дуже добре. Тому що, мені здається, кожному цікаво, чи були унітази такого типу, як ми сьогодні маємо, водяні. Якщо не було, то чим користувалися люди? Унітази пізно появилися, вони не були потрібні. Люди були дуже високодуховні, чому то не заважало. Пізно то коли? Та знову ж таки, те саме 19 століття. Тому мусимо дуже завдячити Івану Левинському, який перед усім казав, що головне не стиль, а гігієна. І це, в принципі, дуже зрушило. Каже, та стиль інші архітектори зроблять. Мається на увазі, він мав бюро, це власник бюро, а я буду відповідати за те, щоб люди мали достатню інсуляцію сонячного освітлення, щоб могли помитися, щоб мили руки якомога частіше. Заходили додому, він там чіпав сюди ті умивальники і на коридорі теж. От як просто як при коронавірусі, перед входом додому вже можна було помити руки. І, власне, що він запровадив санвузли перші в квартирах. Бо до того ми будемо рухатися, давайте з вами так само. Ну, Данило Галицький крутий, він відводив ті всі нечистоти за межі міста, але все ж таки унітазів він не мав, Данило Галицький. Вони мали оті, то, що ми в селах називаємо, ті вигрібні ями і так далі, якісь там окремі місця, щоб ходити в туалет. Такі санвузли десь подалі, все ж таки від житлових приміщень. Тому що є таке от в архівах навіть запис, постійно, до речі, от архівні справи – це 80% суперечка щодо каналізації. От ти так відкриваєш, хочеш побачити про скульпторів, про художників, про якісь там вітражі. А ні, там каналізація, там прорвало трубу, і там затопили, і то пише, то барзо шмерджі, дуже смердить, бо то по-польськи. А резолюція зверху тим архівним чиновником, а где не шмерджі, а де не смердить. До побачення зі своїми скаргами. І, власне, та історія була переважно історією нічного горщика. Нічний горщик був дуже красивий, естетичний, з кришечкою. Він деколи зберігався у спеціальних таких дорожних скринях. Це якщо, наприклад, там якийсь полководець, чи там просто ну, мандрівник, він має собі красиву скриньку, інкрустовану. От на це їх вистачало, то все-таки напарфумлене і все. Відкриває там красивий горщичок, він собі робить свою справу. І це деколи робилося навіть в присутності, якщо ти якась там дуже поважна особа, згадую просто короля Людовика XIV, який завжди вирішував свої справи, сидячи на горщику, і при ньому були найбільш наближені люди. Щодо наших королів не знаю такого, але можна припустити, що також було. А взагалі ще була шафа, і в шафі було крісло. Так відкриває шафу, там таке красиве крісло, золоте, трон, але там нема сидіння, і там так само горщик. І це дуже естетично і дуже-дуже смердючо. А так. Бо середньовіччя – це є така смердюча історія, а найкраще все ж таки це були данскери. Данскер – це є така виносна конструкція, те, що називається еркер. То, наприклад, ми маємо замок, і при замку, от зараз кожен може собі уявити, є часом такі от виносні невеличкі кімнатки. Ця кімнатка, вона внизу має отвір, і воно скеровується в ріф. І такий туалет, він є дуже гігієнічний, бо принаймні то все добро, воно не накопичується в горщику, воно зразу падає в рів, слугує для додаткового захисту від неприятеля. Ну, дуже скромного, я вважаю, захисту, бо ті такі часи суворі, це було таке. Але одночасно данскер дуже добре провітрювався, і це, по-моєму, є, як то, прорив в історії цієї всієї каналізації. А взагалі поступово у Львові з'являються в 19 столітті окремі сантехнічні блоки. Тобто не в квартирах ще, а от окремо по балконах. Тут багато хто, по балконах, досі є туалети. Досі є квартири, які користуються туалетом по балконах. І воно так якомога більш віддалене від житла, бо дуже сильно пахло. Але там є умивальничок по дорозі. І цей туалет, от він же становить першу водозливну каналізаційну систему. Я, наскільки дивилася, в Англії там були ще засипні піском, стружками, оцеким таким деревним вугіллям туалети. Але в нас було, наскільки мені відомо, одразу оті водостічні, тому що збереглися ще давні каналізаційні труби, вони теж такі великі. Ну, тобто якась така історія каналізації існувала. Ну, але насправді середньовічне місто все ж таки було доволі брудне, засмічене, а
але можемо сказати, каналізація не текла до Полтви. Ото відбулося значно пізніше, але перше, Полтва була чистесенька, там люди купалися, ну, це відносно чиста вода, там люди брали навіть воду на прання, там люди брали, там мололи млини, і то якась така інша історія з каналізацією була. Ми вже зачепили львівську Полтву, ріку, я думаю, багато хто нас дивиться не зі Львова, вони навіть не знають, що у Львові є ріка. Але це та ріка, про яку Вакарчук співає, що на березі річки, якої давно вже немає, вона є підземною сьогодні. Ми розуміємо вже з цієї розмови, що львів'яни могли купатися в Полтві, могли пратися в Полтві, а де сушили одяг? Ми вже до сушіння одягу сушили, то так добре тесто, як ви думаєте, досушили одяг. На шнурочках не можна сушити, на балконах не можна сушити, ні в кого такої думки навіть не було, тому що це така приватна дуже історія, тільки на стрихах. І, власне, на стрихах було, на стрихах, тобто на горищах, тому що стрих, то, по-моєму, суто львівське слово, то мало хто розуміє. І там було дуже чисто, там не було голубів, там було абсолютно ідеально. Шнурочки, і кожна, значить, служниця, вона виносила. Це була така велика праця, тобто вона перше прала, ото все вручну прала. Це були спеціальні такі печі, де були такі котли, там виварювалася білизна. Потім вона мусила тарбанити все на горище. І на горище провадили переважно гвинтові сходи, і вона отако оберталася. І ви от з тим тазиком такої білизни, то треба подолати значний шлях. І ці сходи, як продавалися гвинтові, бо то були металеві сходи, то теж ті рекламодавці, вони пишуть, обертаючися тими сходами, служниця, дівчина набуває дуже гарної фігури, бо постійне обертання сприяє там зменшенню обсягу вашої талії. І так думаєш, йой. Це вже така якась лицемірна дуже історія. Та, маркетинг дуже, я багато тих рекламних речей можу назвати, бо це, ну, захоплює ото вміння. Я вже навчилася через це не вірити тій рекламі, бо як читаєш, то найліпший, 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 в кожному місці найліпший, то ясно, що не найліпший. Та, і сушилися на стрихах, потім тягнулися донизу, і тільки єдина річ, яка вішалася на балконі, це є доріжки, килими, які стелилися на сходах. І на балконах деяких у Львові ще досі збереглися такі волочки, на яких ото воно вішалося, сушилося і ставилося назад. А ще на балконах є досі так само хаки для провітрювання хутра. Бо люди ходили в шубах, пробачте, вегани-вегетаріанці, але не було іншого засобу вберегтися від холоду. І от той гачок, він виглядає такими закруточками, і шуба вивітрювалася, там пахувалася чимось вона оброблялася і знову ховалася до гардеробу. Ну, такий побут. Побут – це взагалі дуже цікаво, це нам ілюструє багато-багато що. Ну і мені здається, ми ще маємо кілька слів сказати про якісь засоби цього боротьби з запахом, про який ми сьогодні так багато говорили. Чи були якісь парфуми в тому розумінні, що ми сьогодні маємо? Чи були ще якісь, знову ж таки, мило? Чи була якась миловарня тут у Львові? Ну, перед усім найкращий засіб – це вважалося куриці і гвоздика. Це є прянощі, які, як в'їздилися до Львова, то кожен мав отримати в рот одразу ту курицю гвоздику. Це був дуже добрий антисептик, окрім того, що всі пили алкоголь, тому що то є внутрішній антисептик, ще треба робити антисепцію тої ротової порожнини. Це от перше, що надавало запаху. Парфуми були обов'язково, тому що вони все ж таки забирали отой різний аромат, і який був доволі неприємний. Так само в волосся, на капелюх вставлялися там цілі букети квітів. Вони так само, живих квітів, вони давали аромат. Але поряд з тим були популярні в ті квіти вставити опудало пташечки, могла бути пташ. Ну, вона якось все ж таки була забальзамована, не те, що вона щойно вбита. Ну, це жахливо, але це така дійсність. Але це така от природна композиція, пташечка, квіти і все разом. Ну і загалом парфумами дуже користувалися. І ми досі, от я завжди раджу, як ми десь приходимо, якась там віла або ще щось, треба завжди дивитися, що там в землі, чи щось не блистить, бо от пляшечку парфумів, то ми дуже часто можемо побачити. Вона така кругленька, з таким от носиком, і це таке свідчення. Ну вже запахи, звичайно, не лишилися якихось, але запахи були дуже важливі, ну просто обов'язкові. І люди тоді, власне, мені здається, зловживали трошки
на відміну від нас. Я думаю, сьогодні бакарой багато хто теж зловживає, і кожен, хто навіть не знає про існування цих парфумів, 100% чув цей запах. Бо українки сьогодні люблять цей запах, він такий, ех. Українки взагалі відрізняються, як то всім таким активним використанням запахів і косметики. Так я не раз бачу порівняння з європейками, ну то є різниця. Але це файно, як то кажуть, українська жінка, вона тим надає собі, правда, настрою, духу. Тетяна, я вам дякую за цю розмову. Я розумію, що ми з вами можемо говорити та, і так, говорити. Ми ще сказали 90%. Так, власне, але це буде приводом запросити вас ще раз до нас в гості. І якщо це відео набере багато вподобань, ми обов'язково запросимо вас ще. Тому це буде стимул для наших глядачів і слухачів. Дякую вам. Дякую за те, що, дякую, що поділилися своїми знаннями. Я думаю, сьогодні було багато відкриттів. А ми побачимось наступного четверга.